Як кажуть, бензину не вистачило на другий день, не вистачило в першу чергу фізичної підготовки, не вистачило і психологічної готовності. Тому що концентрація уваги і виконання установки, виконання підтримання дисципліни і гри – якраз тих два моменти, яких не вистачило в другий день. Якщо першу-другу партію ми ще боролися на рівних, то вже третю-четверту видно було, що вже ні сил, ні бажання, ні моральної готовності в команди вже не було. Якщо по великому рахунку це нормальний процес, і я як тренер, в принципі, задоволений тим, що такий результат. Завдання у відчутно омолодженої галичанки – сформувати боєздатну команду та втриматися в суперлізі. Його виконувати команда збирається вже в найближчі тури. Зараз у нас якраз три тури підряд будуть. Це з командою Вінниці, з командою Запоріжжя, і я вважаю, що це і ще плюс команда Рівного, це от наших три ближчих конкуренти. Якщо ми зуміємо їх здолати, пройти без втрат, то ми маємо реальні шанси на те, щоб попасти до четвірки. А там вже Сєвєродончанка, Хімік і Волинь все-таки посильніші і по складу, і по фінансовій спроможності, так що там боротися буде тяжко.